Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Дуже рідко стала виставляти відео з рецептами, бо не готую так. Літо. Їмо одні салати. Майже так. Ну, трошки шуткую. Але ж так сталося, що я рідка. А сьогодні просто варення буду варити. Так. А ось це я просто хочу показати. Так. Можна замість їжі поїв дині, і їжа, і ліки. Так. Дивіться, яка гарнесінька диня. Така ось. Якщо вам попадеться, обов'язково купуйте. Дуже смачна. Біленька така. Спочатку кажеться, що не дуже солодка, а потім досить. Досить солодка і смачна. Так що... Так, раджу таку диньку купувати, а зараз я буду готувати варення, так. І варення теж мало готую, дуже мало. Тому що, якщо у когось є город, тому якось треба зберігати свою городину, так? А мені, що я зараз купила в магазині чи на базарі, що я взимку буду купувати, так що будемо до пірогів свіже додавати, так? Але ж трошки я заготую, тому що йшла і бачу, продається ревень, так, тричі дешевше, то і купила, так. Так, так, а у кого на городі ревень, вони про нього забувають, що таке гарне є. Це я знаю, точно. Так. І він таки... Вчора почистила. Хотіла вже починати варити варення, але ж ні. Цукру немає. Дивіться, який він гарний. Всередині, так? Буває зелений. Зверху червоний, а всередині такий зелененький. А цей ось такий гарний. Так, так що я зараз поріжу. І як завжди щось буду додавати. Не тільки з ревню. До речі, можна пиріг зробити з ревню. Ой, все, не буду. Бо це мучне, так? Поки не буду. Так. Шматочками поріжу і посиплю цукром. І щоб воно трошки... Сік пустила, буду чекати. Трошки вже підв'ялились. Тут краєчки підсохли, але ж нічого страшного. Будуть в'ялені, так? З в'яленого ревня у мене буде варення. Поставила на малесенький-малесенький вогник і додала трошки цукру. Зовсім трошки. Хай пускає сік. А я хочу розповісти, що я сьогодні зустріла на Фейсбуці. Таке питання. Чи самотні ви? Як дізнатись, чи самотні ви? І така відповідь. Дочекатися серпня? Так. І якщо вам ніхто не приніс кабачків, то ви самотні. Так, і я думаю, мені ніхто не приніс кабачків, ну хай буде, хай я буду самотня, так? А потім думаю, ну яка ж я самотня? Дивіться, яблочки в мене є, я не купувала, ожина, подруга мені сама рве, так, коліться, але ж рве, так, ці ось, алича така. Що я не самотня. Так. Але ж зранку я замислилась. Ніхто кабачків не приніс. Так. А ще ось таке у мене є. Теж подруга принесла. Терн. Так? Терновий кість, мой кіст, куст. Так, як там казав заєць. Терновий куст, мой дім родний. Так. Він там на російською казав, але ж
Треба на ходу перекладати, так. І я вперше бачу. Не, ще я знала кіно. Пою ще в терновніки, так? Пам'ятаєте? Всі дивилися і плакали. Так. Було таке. Так, замовчала. І що я хочу сказати? Я коли дивилася його у такі у зрілому віці, чогось воно мене на сльози не пробивало. А в юнацтві пробивало. Не знаю, чого так. Так, це все відступ. А таке в мене питання. Хто знає, що з нього можна робити? І я тільки знаю, що якось лікуються їм. Так, знаю, що від проносів, так, терн. А ще якісь ліки роблять. Так що, якщо хтось знає, будь ласка, пишіть. Хто, те, що можна в інтернеті прочитати, так? А мабуть, хто вже використовував і точно знає як, то буду дуже вдячна. Такі, так, дуже терпкі. Так, продовжуємо варити варення. Так, із ожини я трошки цукру додам. Грамульку, так. І зроблю сік. Косточки не буду додавати. А подруга моя каже, нічого, я й з косточками буду взимку їсти. Так? Але ж я не хочу, щоб в пирозі були потім кісточки. Так, можна і так це буде варення їсти, а можна і самосмачно додавати до пирога. І яблуки. Яблучка почищу. Ні, яблучки навіть не буду чистити. Вони ж така шкірочка м'ягесенька. Так, готуємо далі. Трошки виправити хочу. Раніше я зовсім воду не додавала. Так. Мабуть, часу було більше. Так. А зараз я додаю пів шклянки води додала. І це буде нормально. Це буде нормально все. Ось так я порізала яблучки. Трошки знову цукру і на вогонь. А тут так. Головне, щоб воно не зварилось. Так що трошки сік почав пускатися. Краплинку цукру знову. Так, і вимикаю, хай стоїть. А тут доведемо до кипіння. Трошки постоїть і я процежу. Так, відділю кісточки. О, воно вже кипить. Як швидко, бо те все готується. Ось так яблуки готуються. Ось так я вилила ожину. І поставлю, хай стікає, сама піду. Так, тільки щось почни робити. Так, якась права. Так що, хай стікає. Будемо пізніше доварювати. Так буде плохо стікати. Зараз щось придумаю. Поки так. Ставлю ось таке. О! Гарнесенько придумала. Якщо сюди стече, то теж нічого страшного. Так, все, я побігла. Я вже вдома буду доварювати. Ось так виглядає ревень з соком ожини. Ось так виглядають яблука. Так, яблука не люблять, коли їх залишають. Так, то я не зможу доварити їх так до потрібної консистенції. Я зараз блендером спробую перемолоти. Так, а це на вогонь.
Ось так я перемолола блендером. І зараз будемо з'єднувати. Потрібно перемішати, довести до кипіння і розкласти по банкам. І зараз спробую на цукор. Ось така консистенція густенька. І зараз я буду перекладати в банки, які простерилізувала у духовій шафі. І закрию кришками. Варення готове. І вийшло дуже-дуже смачне. І красивий такий колір. І запашне. І взимку будемо робити пироги з такою начинкою, так? А можна ще робити пастілу, так? Готуйте. Ходіть здорові. Побачимось, па-па.